У програмі «Актуально у цей нелегкий час» обговорюємо все, що стосується війни. Сьогодні гість студії Сергій Балицький, координатор волонтерів у Волинській області. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Власне, розкажіть, скільки волонтерів доєдналося до вас з початку війни? Дивіться, на теперішній час, за цих 8-9 днів, ми всі волонтери. Тобто ми зібрали локації, які люди зносять на локації. Тобто Ковель, на ближчі села, Луцьк, Володимир Волинський. І ми обмінюємося інформацією, що в їх є на складах, що їм люди зносять. І тоді ближче передаємо сюди на склади в Луцьк. І дивимося, моніторимо, що в нас більше, що менше. Якщо в нас щось не вистачає, ми даємо заявку по людях. Люди, зносьте то. Бо, знаєте, можуть на один склад, наприклад, принести консервації 20 тонн, а там не буде елементарне для людей, для дітей, якогось харчування, якесь це. При обласній адміністрації організувався штаб. І є 20 підрозділів, які кожен відповідає за своє. Тобто, яка гуманітарна допомога надходить за границею, люди, які не можуть завести зразу на Волинь через границю, є адреси, де в Любліні, в Хелмі приймають цю допомогу. Там є понад 500 волонтерів, які цю допомогу формують і перевозять зразу по спрощеній системі на Волинь. Також подається багато заявок для військових. Військові дають багато заявок, частина така-то, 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 подається на адміністрацію. Пізніше, якщо загрузилось автомобіль, там, допустимо, 10 тонн, автомобіль має вмістимість 20 тонн, він далі догружається, приїжджає до нас, де є такі локації, приїжджає до нас, і ми їх догружаємо харчами. Чи харчами, чи матрасами, чи спальниками, тобто що в нас є, чи одіялами. Зараз звернулася там пожежна частина, що в них нема карематів. Я кажу, давайте бігом скидайте список, і ми беремо тут, шукаємо волонтерську любу машину і відправляємо туди. Тобто, наскільки я розумію, тут на Волині є повністю один склад, координаційний один. Центр, не який це все координує, правильно? Але так. Склад не один, кажуть. Цих склад не один. Їх є, не будемо казати, які склади, там люди знають свої, бо деякі можна назвати, які військові, деякі не можна назвати. Тобто є, є старші, які відповідають за ці склади. І от, наприклад, в будь-яку секунду мені дзвонять, я просто телефони віддав, бо 1000 дзвінків було за перші 3 дні, куди везти. І є локації, де в цих містах в нас великих, і пізніше, що в нас не вистачає, ми поповнюємо ці склади. І далі відправляємо то вагонами, то відправляємо то фурами. Це. Наприклад, вчора на мій склад прибуло 40 тонн різноманітного вантажу від підгузників і там все, і до буржуйки. І ми віддали, далі поїхало далі, 20 тонн. Тобто ми віддали на Житомир на Овруч, а вже далі Овруч передає на Полтаву, на Харків. Тобто не можна так автомобілем з Луцька сідати і їхати, везти фурами, наприклад, на Харків. Ми довозимо десь, наприклад, до безпечного місця Житомира. Харківські волонтери-підприємці з'їжджаються до Житомира, забрали, поїхали далі. Тобто такими маленькими шляхами, де вони знають дороги, де вони знають блокпости, де їх знають люди, де їх знають це. Якщо говорити про райони, то вся допомога, яка збирається там, так, вона обов'язково потрапляє в першу чергу до вас на склади. Правильно? Чи не обов'язково? Не обов'язково, люди бо є везуть? Багато громад. Які в їх є теж люди десь служать, воюють, самооборони. Тобто вони собі залишки якісь там оставляють. Не дуже хочуть давати на ці склади. Тобто вони забезпечують наші. На місцях, на місцях, так. Да. Але я кажу, дивіться, ви збирайте добре, обезпечуйте самооборону. Тільки щоб не було таке, як в нас було 24-25 числа. Замовили мені привезти шоломи броніки. Я поїхав за тими броніками за 300 кілометрів в одне місто, не буду казати де. Я привіз підрозділ тих 100, не пам'ятаю скільки там тих броніків. І через 2 дні знов ту частину, знов повезли ті броніки. Розумієте? І, зараз дивимося, куди їх далі розподіляти на частини.
Тобто не можна так робити. Треба заявка іде з військової частини, номер частини такий-то, іде на обласну адміністрацію, там є певні люди, які всім формуються. І тоді тільки йдуть на частини. Бо може бути таке, що, наприклад, в одній частині буде там 100 акумуляторів, а в їх потреба тільки 5 акумуляторів. Вже таке в мене було, одних тут частин недалеко, що їм привезли дуже багато. А в другій частині буде вистачати. Як тоді правильно взаємодіяти цим волонтерським рухам і громадським організаціям нині? Волонтерським рухом є кожен день, складається, подається інформація, в які локації є великі локації, ми обмінюємося інформацією, що в нас є, який то наш, чого, і що в їх є. І от зараз з Коваля до мене йде машина 7 тонн. Сьогодні прийшла консервація з Любешова, тобто вона там вона прийшла знову та консервація сюди. А вчора, як я вже сказав, віддали на Овруч, на Житомир. Що вони хотіли по списку це? Так само і біженці. Біженці приходять, каже, якась там жіночка приходить, я там з Києва щось треба для дітей. Добре, кажу, приходьте на склад, вибирайте. Ну, тобто вже це якось так. Гаразд. Більше, якщо їде допомога кудись, все-таки з Волині, не тоді, коли приходять біженці, то вона в першу чергу їде для військових, так. І вже решта – це якась гуманітарна поміч, правильно? Так, звісно. Перш за все, військові зараз забезпечені їжею 100%. Тобто їжа є не питання. Їх саме зараз цікавить тепловізори, щоб вони були комплектовані, рації, щоб були комплектовані броніками. І це не то, що в нашому районі, на Волині, першого чинного, а там, де йдуть зараз бої. Тобто, де йдуть бої, ми все туди окупліторимо чим побільше. Бо, наприклад, деяка частина просить на полігоні, дайте нам то-то-то-то. Добре, дамо, тільки чуть-чуть пізніше. Поки даємо туди, відправляємо на ті частини колеса, якісь джипи, якісь запчастини, ті самі тепловізори, тобто таке забезпечуємо. Чи можна знайти нині каски, тепловізори, бронежилети? Тому що в соціальних мережах кажуть, що це надзвичайно важко. Чи все-таки є якісь шляхи? Є такі шляхи, але я ще раз повторюю, треба давати заявку тої частини, яка є, дається заявку на адміністрацію. Чи Рівненську, чи адміністрацію Волині, немає різниці, яку адміністрацію, ми все працюємо на захист України. І це треба робити все швидко. В перші дні нам сказали, що не знали, як сформувати, ідуть фури з гуманітарною допомогою, і що те приймаємо, памперси пізніше приймаємо. Ні, треба приймати все, абсолютно все, і чим скоріше. Через те, десь, здається, позавчора Волинь прийняла понад 200 фур. Тобто волонтери в Польщі, хто не може доїхати, там формують, і сюди митне оформлене надзвичайно швидко, і сюди все приходить. Через те треба вести все, бо діти сидять в підвалах, якісь треба щось помінятись, вологі салфетки треба, все таке необхідні, побутова хімія, щось таке, все витертись, помитись, або нема душів, то хоча б якісь вологі салфетки, щось замінити. Через те треба все. Тобто, перші три дні розділяли по напрямках, спочатку військове, а пізніше будемо пропускати щось таке. Зараз вже пропускають все. З того, що роблять на Волині, дуже активно, це практично в кожній школі плетуть сітки, роблять вареники. Так. Якщо говорити, наприклад, про сітки, то так само є, вони йдуть в першу чергу на передову, там, де необхідно, правильно? І інше питання, знову ж таки, від господинь, наскільки швидко вони доходять їжа туди? Чи вона там не може зіпсуватися, чи щось? Так, дивіться, на рахунок їжі скажу. Їжа, якщо господині ліплять вареники, там, допустимо, мені приходить там 100 відер, 50 відер, це. Ми тут приблизно їздимо, і які там блокпости потребують. Тобто, і 100 відер ми віддали, допустимо, там 3 відра, 4. Все остальне йде в глибоку заморозку. Тобто, в глибоку заморозку ми не знаємо, що буде через тиждень, через 2, через 3. Воно все заморожується. І вчора та сама машина прийшла, і ми віддали понад 100 з лишнім тих відер. Зараз погода дозволяє, тобто не треба робити якісь такі, такі збивати дерев'яні ці, щоб вона збереглася, чи одіялом окутувати. Вона доїхала, і вона далі туди розповсюджується. Так що дівчата ліплять, добре, все, дякую, ліпіть. І на щодо сіток.
Сіток я був, проїхався по місту, по області. Сітки багато не так робили. Сітки робили надзвичайно великі, є по 20 метрів. Зараз я сказав сітки робити по 4 метри, по 8. І вже ми скоординували, як їх плести. Тобто, щоб вони не були важкі, тобто на них багато в'язали всього. Їх треба ніжно, чуть-чуть, щоб легко, щоб приїжджає машина, щоб могли бігом накинути два чоловіка на ту машину. Пів сітки з однієї сторони накинули, пів сітки з другої сторони. Не так, що треба кликати 10 чоловік і накривати той автомобіль, вже буде пізно. Це як нещодавно була інформація про побиті рекорди 40 метрів сітки. І ми думаємо, на що вона і чи її можна потім розрізати? Треба обов'язково розрізати, так. Краще, щоб сітка була по, ну, хоча б 8 метрів. 8 метрів. Рекорд то все чітко, ми можемо рекорд зробити і 300 метрів, але не треба. Краще їх розрізати, пакувати, щоб... Бо багато сітки не пакують, багато їх так роблять. Їх треба змотувати акуратно, по 8 метрів, щоб могли бійці їх, як парашут, бігом розвернути. Гаразд, ще цікаво про, кажете, що все-таки є в Хелмі, в Любліні, такі центри, куди звозять, і після цього привозять сюди. Так. Це також їздять волонтери з Волині, як воно відбувається? Ні, там є наші заробітчани, є поляки, які то все формують по цьому. По підонах, тобто вода до води, все по підонах. Це допомога з усього світу, правильно? Так, з усього світу, так. Гаразд, якщо, в принципі, говорити про те, що приносять люди і що найнеобхідніше, що потрібно зараз? Зараз треба більш необхідніше подумати те, що люди сидять десь в підвалах, сидять десь немиті, їм треба білизну, тобто... вологі серветки, сірники, ліхтарики, воду. Це перше необхідне, щоб людина могла отак себе привести в порядок. Якусь легку одежу. А, не вистачає багато взуття. Тобто, якихось легких красівок, щоб передвігатися і так далі. Ну, наприклад, шкарпеток, то є надзвичайно багато. Але, ну, по суті, треба теж трошки таке. Тобто, щоб нам подумати вже про людей. Військовим потрібно, ми знаємо, що потрібно. Військовим потрібно техніка, туди-сюди, те все. Військовим це займається другі підрозділи. Ми, як волонтери, повинні думати про людей, які не мають щось харчувати. І консервацію бажано, люди дають в стеклі, не треба в стеклі вже там нести, треба в жестяних банках. В жестяних банках, бо вона не доїжджає, її важко і так далі. Тобто оці банки, тим більше бувають 3-літрові банки соку, несуть, ще щось таке, це не працює. Це краще, ну, краще його або мінімум, або що. Якщо треба, треба крупи нести, ну не, як то, не вермішель, не ці. Ну, тобто цього забагато, круп мало, гречки мало, рису мало. Гаразд. До речі, в магазинах Луцька немає повністю води, бо ми знали, що потрібно, дивилися, купують волонтери, несуть на центр. Абсолютно не можна знайти сірників, знову ж таки, певно, купують, треба, несуть. Це треба. Тобто це дуже треба. Добре. Якщо говорити все-таки про от найнеобхідніше, ми з вами поговорили, що, можливо, можуть наші друзі з-за кордону привезти те, чого тут немає, як варіант? Можуть привезти те, що більший термін зберігання. Тобто дитяче харчування, якісь там для дітей, для дорослих, для жінок, засоби гігієни. Тобто, щоб людина могла собі дати раду. І ті самі, що я кажу, білизна, термобілизна, і ті самі кросівки любих розмірів, від 10 до 48. Гаразд, чи можна перерахувати вам гроші якимось чином? Гроші є при обласній раді, де перераховуються гроші. І є теж рахунки різні. Ну, а так в мене поки є карточка, бо рахунок якраз була, це рахунка поки немає.
Ми починали нашу розмову з того, що кожен є нині волонтером. Так. Чи багато до вас доєдналось людей, які допомагають вам сортувати? Чи багато людей приходить в день, щоб щось приносити? Розкажіть про ту кількість. Так, дивіться, зараз біля драмтеатру є локація, де порядка десь там 200 волонтерів, які допомагають сортувати те все. Це все чітко, добре. Я вчора, в мене десь було понад 30 чоловік. Ми не справлялися. Я скоординував, мені привезли 3 дівчинки і 5 хлопців. Все, окей, добре. Сьогодні зранку дивимося, щось там не вистачає, теж дзвоним. Але люди працюють, ну, грубо так, всі хочуть працювати десь з 8 години до 6, а вчора в мене 3 автомобіля, прийшло 8-9 годин. І от осталося там 3-4 чоловіка, і їх було велике навантаження, щоб це розгрузити. Але ми вже скоординували, щоб люди, які роблять з 8 годин, допустимо, до 5, а другі, щоб робили з 5 до 10. Але знову ж важко трошки їх остатися довше, бо військовий стан і комендантська година. Ну, тобто, ну, таке. Але я стараюся їм розвозити своїм автомобілем, бо в мене є посвідчення. Гаразд. Якщо, наприклад, захочуть люди доєднатися і вам допомогти, то куди їм звертатися? На мій номер телефону 050-53-22-146. 050-53-22-146. Гаразд. І останнє питання. Україна переможе. Ми в цьому не сумніваємось. Звісно. Як думаєте, коли це станеться, чому це станеться і завдяки, власне, чому? Я думаю, це скоріше станеться, якщо ми небо перекриємо раз. Далі, оцім фейкам не вірити, що місто захопили і все. Місто сьогодні може захопити, через годину ми можемо повернути назад. Так що це все спокійно, це все військові фільтрують. Не треба піддаватися на це. О, ну і дух надзвичайно сильний, і гімн України звучить, і дуже прекрасно, як він звучить в виконанні всіх людей. Тобто десь Пономарьов співає, десь прості люди, тобто такий треба зробити цей, тобто гімн, щоб не співала одна людина, а різні такими етапами. О, і ми 100% переможемо, 1000000% навіть в тому не сумніваюсь. І я приблизно думаю, я як волонтер, я думаю, що це буде десь до 10 березня. Я б хотів би так. Сподіваюся, що все так і буде, і Бог нам в тому обов'язково допоможе. Дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Сергій Балицький, координатор волонтерів на Волині у Волинській області. Все буде, Україна, побачимо. Слава Україні!